Чи безпечно зараз знаходитися в Харкові? В російській пропаганді є декілька варіантів. Або Росія не визнає ударів по цивільній інфраструктурі. Або ж визнає, проте перекладає відповідальність на українське ПВО, адже це Україні потрібні сакральні жертви. Або ж визнає, але тільки для того, щоб змусити Україну йти на мирні переговори. Зі свого боку, Україна і міська влада Харківська, зокрема, каже про те, що в місті є обладнані укриття, в яких можуть сховатися жителі і жительки. Давайте подивимось, чи так це насправді. Залежить насправді від обставин, тому що якщо на роботі, ми майже завжди спускаємося, бо у нас це буквально вимоги. Якщо вдома, насправді дуже рідко. Або просто в метро схожу, або просто надивлюсь, ну прилетить і прилетить. Ну типу що, Харків, тут тривога 24/7 майже. Сенсу майже немає, в принципі. Тому так. Ми не спускаємося в укриття, тому що укриття від нашого будинку, воно знаходиться далеко. Підвали, які типу для укриття, вони не обладнані. І насправді дуже не хочеться спускатися в підвал, де може прорвати труба з гарячою водою і, можливо, і не привали, але не хотілося б в гарячій воді травмувати себе. От тому ні. Я живу в цьому домі на 5-му етажі. В цей дом прилітала в початку війни, і коли бачу і слышу тривоги, то ну, я либо йду в гардеробну, либо йду на перший етаж. Чесно? Ні. Майже завжди тривога звучить після вибухів. Це раз. А по-друге, ми вже, мабуть, такі стали, як кажуть, железні, що надіємося на... Так, спускаюсь. Я працюю у французькому бульварі, там ми в укриття спускаємось. А чи знаєте ви, де до вас найближче укриття від вашого дому? Так, на Олексіївці їх багато, і у кожному домі у нас є укриття. Ну, вдома ми не спускаємось, бо то по часу дуже багато займає часу. А я знаю, де нема укриття, і це велика-велика проблема. Центральний парк. І я зверталась на городську лінію. Нічого зробити там неможливо. Там є нібито укриття у кінотеатрі «Парк», але воно не відноситься до парку, туди можуть пускати, можуть не пускати, зараз пускають, але укриття у парку – це проблема, його нема. Якщо чесно, то ні. А чому? Тому що зазвичай на це нема часу, і час від тривоги до виникнення вибуху дуже короткий, і зазвичай поруч укриття нема. Розкажи трошки про себе, чим ти займаєшся. Мене звати Ярослав, я волонтер медичної евакуації, засновник громадської організації АІД-46. Один з напрямків роботи АІД-46 – це викладання курсів. Розкажи, чому вирішили цим займатися? Це був один з наших основних напрямків на самому початку, до того, як ми активно почали виїжджати на влучання по місту. Цим займатися, ну чому ми цим займалися, чому цим важливо займатися? Одна з банальних причин – це дуже хочеться, щоб всі мали навички з надання домедичної допомоги, щоб всі були навчені рятувати своє життя і життя людей, які поблизу них в критичній ситуації. І у кожного інструктора є нотка здорового егоїзму про те, що якщо зі мною щось трапиться, я хочу, щоб навколо мене були свідомі відповідальні люди з усім необхідним для надання допомоги. Які курси ви викладаєте і як часто людям потрібно поновлювати ці знання?
ми викладаємо курси STAB Zvlit американської колегії хірургів сертифіковані. Ми викладаємо курси від Європейської ради реанімації, це базова реанімація дорослих. Ми викладаємо курси на основі комітету TC3, адаптовані під наші реалії та умови. Ну, в сенсі, це курси для військових, але ми прибираємо звідти тактику і даємо тільки алгоритм дії, послідовність. Поновлювати в залежності від того, яка сфера діяльності, якщо це там інструкторська діяльність чи людина, яка цим займається, то це трошки пролонговано. Якщо це пересічний громадянин, який в якийсь з вихідних прийшов на курс, то бажано це робити мінімум на півроку поновлення кожного курсу. Чому людям не варто сподіватися на те, що у випадку прильоту або якоїсь іншої ситуації приїдуть медики і врятують їх? Тому що це непередбачувальна ситуація. І навіть в звичайному житті без умов війни, без умов влучань і ще чогось немає гарантії, що швидка приїде тут і зараз швидко, тому що є супутні фактори по типу погодні умови, по типу аварії, по типу затори на дорогах. В умовах війни сюди ж ще підключається щільність обстрілів, загроза повторних пусків, руйнування будівель, неможливість проходу і будь-що, що може впливати на доїзд швидкий. А якщо говорити про час того, навіть якщо швидка приїде умовно швидко, то людина може за цей час вже стікти кров? Якщо це масивна кровотеча, то це від 30 секунд до 3 хвилин. Статистично це найшвидший час. Звісно, що якщо це якісь супутні фактори, час може змінюватись, але це ніколи не буде довше, ніж 5 хвилин. Тобто, якщо там людина буде затискати собі поранення чи ще щось, вона сповільнить кровотечу, але це все одно буде до 5 хвилин максимум. Чи бачиш ти якийсь взаємозв'язок між щільністю обстрілів по місту і тому, як містяни відвідують курси? Це було дуже яскраво, але мені здається, що зараз через те, що ще й літо додалося, це не так очевидно, але, як правило, набір групи закривається за годину, якщо стався якийсь вибух, і в медіа є інформація по жертвам і по ще чомусь, тоді люди такі: о, треба сходити на курс. Назви три рекомендації, які ти міг би дати людям для того, щоб вони зберігли собі або комусь поруч життя. Ходіть на курси, носіть з собою аптечку, не ігноруйте повітряну тривогу. Початку широкомасштабного вторгнення між владою і журналістами було укладено порядок дій, якого вони мають дотримуватись. Це стосувалось публікації робіт, публікації прильотів, наприклад, по цивільних і по військових об'єктах. Для цивільних об'єктів це було 3 години, а для військових об'єктів це було 12 годин. Якими стандартами керуються телеграм-канали? Вони не є засобами масової інформації, але при цьому вони мають суттєвий вплив на аудиторію? На превеликий жаль, у телеграм-каналів немає жодних стандартів. В Харкові є, наприклад, група телеграм-каналів, які співпрацюють з журналістами, і вони дотримуються правил публікації прильотів у Харкові, але всі інші – ні. І вони женуться в погоні за лайками, за реакціями, за підписниками, публікуючи все буквально, не знаю, там ще пожежу не встигли затушити, а все з усіх ракурсів опубліковано. І заодно таким чином вони наражають на небезпеку людей, які, особливо first responders, які працюють на місці прильотів. Інколи ми бачимо публікації в медіа або навіть на офіційних сторінках. Це може бути Офіс Президента, національні медіа.
часом вже і закордонні медіа досить швидко публікують матеріали. До чого це може призводити? Це може призводити в першу чергу до більшої загибелі людей, оскільки росіяни дуже часто користуються практикою даблтапу. Вони, особливо в Харкові, вони все бачать, бо розвідувальні дрони висять буквально над місцем прильоту, і вони бачать кількість людей, яка працює. Відповідно, вони можуть нанести повторний удар, від якого людям буде буквально банально нема де сховатись. І в першу чергу це загрожує саме тим, що ми втратимо більше людей, аніж ми вже втратили. А окрім часу, який проходить після самого удару, які ще є критерії фотографій, відео, які краще не викладати? Це стосується людей загиблих, поранених. Це прописано в кодексі журналістської етики. В ньому вказано, що не можна фотографувати загиблих, викладати ці фотографії а без дозволу, б взагалі це неетично використовувати такий контент, тому що це контент 18+, він спрямований на те, щоб ніби спрямувати на нього увагу, але в той же час він відвертає увагу від людини, яка загинула, і він не поважає кордони людини і родини, яка загинула. Зараз ми знаходимося на вулиці Григорія Сковорди. Саме тут 23 січня цього року було поранено мою колегу Анну М'ясникову. І зараз ми почуємо її історію пошуку укриття в темряві. Привіт. Привіт. Розкажи про той день, що саме відбувалося. Першу допомогу після поранення ти надавала собі самостійно, так? Так. Ну, це не те, що було прям надавання з власне допомоги, тому що ну я подивилася, що в мене не настільки масивна кровотеча була, якщо за 2 хвилини, поки добігла, я не стікла кров'ю, і ну зрозуміла, що в мене йде кров в якийсь момент. Я намагалася перемотати собі, перебинтувати ногу, тому що в мене не було бандажа. Турнікет на той момент я поважала, що ну не треба мені докладати, тим паче, що в якийсь момент я зрозуміла, що вже їде швидка, я почула цю швидку, і тому я розуміла, що допомога кваліфікована, вона буде швидше, і в принципі мені достатньо часу для того, щоб ну і достатньо сил для того, щоб там дістатися до швидкої. Та ну власне, я забігла в це укриття. Просто я в цьому районі часто буваю, і я просто знала, що тут знаходиться саме це укриття. В принципі, в будинку в будь-якому під'їзді є укриття, але я не знала, чи відкрите вони, чи зачинені. Я розуміла, що це укриття відкрите. І коли я обходила будинок, в той момент, коли я там була в арці і намагалася щось зрозуміти, куди мені бігти, я просто згадала, що тут є укриття, мені тут буде безпечніше на той момент. Я так подумала. Давай подивимось. Так, давай. Ну, вона зараз, до речі, гірше виглядає, ніж було до цього, бо я пам'ятаю, що тут нормально було зі сходинками. Зараз, як ти бачиш, тут є проблеми. Одна сходинка, ну, походу, тут щось впало, і через це вона зламалася. Написано, що просто вона відчинена. Коли є, знаєш, коли є табличка, коли міська рада вішає на щось табличку, що це укриття, і, в принципі, його можна використовувати як укриття, тому я думаю, що, ну, типу, це ж не просто, знаєш, як від балди щось міська влада повісила. Я думаю, що якщо вони вже беруть на себе таку відповідальність, то, в принципі, це приміщення можна хоч якось використовувати, щоб від чогось сховатись. Ну, давай спробуємо. Ну, давай. Справді, якби, в принципі, я думаю, що зараз би я б точно за нього зі своєю пораненою ногою, я б точно сюди не зайшла, не залізла би. Ну. Так, тут сходинки.
бережно. Чесно, от я зараз спускаюся і думаю, боже, як тут страшно. Коли я тоді спускалася, я так не думала, ну бо не про те думалось якось. А тут ловить зв'язок? Ні. Але тут є лавочка. О, ну до речі, походу я так... О, а тут ще є лампа. Я тільки зараз побачила, що тут є лампа. Але я не впевнена, як вона. Там шнур кудись іде. Там шнур йде, але ну, типу, я не бачу це вимикача. Ну, знаєш, типу, може бути якийсь вимикач. Я так розумію, крисіна отрута. Да, вони з мишу бігають. Ну, тобто, з собакою я сюди не спускалася. Ну, типу, я... О, а там бачиш ще щось нагорі. Ну, чесно, зараз... виглядає гірше, ніж було до цього, тому що я так розумію, що все одно якась руйнація була будинку завдана, тому що цього волона, наприклад, не було. І тут так не валялося труби, вони були, але, наприклад, оцієї не було так сильно. Або, можливо, я просто не пам'ятаю, тому що тут була темрява, ну, як ти бачиш, тут... Я не знаю, я тільки зараз побачила, що тут є лампочка, але я навіть не знаю, як вона вмикається, тому що не зрозуміла. Ну, тут є якийсь провід, але куди він там далі йде, не знаю. І, в принципі... Ну, насправді, навіть найпростіші укриття, як укриття в підвалах будинків, вони мають бути обладнані електроенергією, опаленням, каналізацією і так далі. І обов'язково мати другий вихід, тому що... Ну, вони не захищають від прямого попадання ракети чи бомби. Відповідно, люди мають мати змогу вилізти з-під завалів. Скажи, чи є тут другий вихід? Чесно, я не знаю. Але з того, що я бачу, немає. Там просто йде труба і вона опирається в стінку. Насправді, ну, найжахливіше, мабуть, було, коли я сюди потрапила, навіть не те, що тут немає світла. А просто тут щось зі зв'язком, і я не могла додзвонитися в поліцію, і коли я повідомляла, де я перебуваю, там, щоб хоч якусь приблизну адресу, я просто пам'ятаю, що я декілька разів повторювала швидкий, тому що, як, ну, знаєш, типу, як тебе вчать на тренінгу, що ти маєш дуже швидко дати всю фактичну інформацію, що мене поранило туди-то, я знаходжуся там-то, там-то, там, приїжджайте, там, якщо є якомога швидше, щось таке. А тут я розумію, що я починаю казати, що мене поранило, що сталося? Я кажу, мене поранило, вас не чути, що сталося? Мене поранило. І потім в якийсь момент мені кажуть, яка адреса? Я так зрозуміла, що, мабуть, диспетчерка зрозуміла і якось зв'язала той момент, що якщо десь був вибух нещодавно, якщо тут людина якась дзвонить, каже, яка адреса, я називаю вулицю, яка адреса, я називаю вулицю, яка адреса, я називаю вулицю. Здається, почула будинок. І, ну, і розумієш, я витрачала час, коли мені треба було щось зробити своєю ногою, на те, щоб просто сказати якусь адресу, тому що тут не ловить. І плюс, ну, якщо ти бачиш, то тут, ну, типу, табличка є тільки там, наприклад, на вході. Коли ти забігаєш в укриття, ну, навряд чи, особливо в темряві, ти будеш думати, яка це адреса, який це будинок. Тут немає жодної, ну, тобто, немає нічого. І я, в принципі, розумію, що якби я в якийсь момент не додзвонилася своєму колезі, і якби я була, ну, більш, ну, в гіршому стані, ніж я була на той момент, якби я стала більше втрачати крові, могла втратити свідомість, ну, навряд чи б мене тут хтось знайшов би дуже швидко. Я правильно розумію, що першу допомогу ти не давала собі самостійно в цьому підвалі? Я носила з собою частину аптечки на той момент. Це був турнікет і, як я думала, бандаж, але виявився гемостатичний бинт. І я вирішила, що, ну, мені треба обмотати ногу, тому що подивилася, що це не настільки масивна кровотеча. Якщо я встигла добігти, ну, це я вже зараз розумію, в той момент я подивилася, що я не бачу настільки масивної кровотечі, щоб це була, ну, прям масивна ознака кровотеча. Да, ознака масивної кровотечі. І
ну, паралельно в мене просто дуже сильно почала боліти нога, настільки, знаєш, от коли ти щось вдариш, що ти починаєш це підіймати, тому що воно болить, воно там німіє, ну, такі відчуття. І просто я в якийсь момент, да, здається, додзвонилася до Віті. Я пам'ятаю, що це наш колега. Я подзвонила нашому колегу, який, в принципі, надає медичну допомогу, і він проходив багато курсів. І він просто сказав, що в якийсь момент тисне. Я просто згадала про це, що треба тиснути, але в той момент в мене вже була прив'язана нога гемостатичним бинтом. Я просто ще більше почала тиснути. І в якийсь момент я намагалася додзвонитися все ж таки редакції, тому що на той момент, коли я в арці була і почала записувати повідомлення, що колеги вибух стався біля мене, все, на цьому закінчилося, вони більше не знали інформації, розумію, що вони сидять на нервах, і мені треба повідомити, що зі мною не все так критично, і що, в принципі, я сама собі можу зараз надати допомогу, просто повідомити далі про стан. І я намагалася якось паралельно дзвонити, тому що, ну, а я сама, в принципі, вся в сажі, телефон теж в сажі, ти намагаєшся щось зробити, відповідно, руки теж брудні, ти туди лізеш, але вже, насправді, пофіг, руки в тебе брудні чи ні, головне, щоб там тебе щось сталося з ногою і зупинилася кровотеча. В якийсь момент я, там, прийшло десь хвилин 5, я не знаю, насправді, скільки прийшло хвилин, мені здається, що там одна хвилина прийшла, насправді, бо це все було на стресі. В якийсь момент я почула, що мій колега добіг, я йому якось змогла пояснити, де я знаходжусь по якихось орієнтирах. Я зрозуміла, що просто якийсь шурхіт є, і мені треба виходити, тому що, ну, блін, ти сама бачиш, що ти, як все виглядає, тут страшніше, мені здається, ніж на вулиці знаходитись. І я почала виходити в якийсь момент. Я ще сама вийшла по тих сходинках, і, ну, в якийсь момент колега просто побіг за швидкою, щоб вона до мене доїхала, бо в іншій арці стоїть шлагбаум, а в тій арці, якій ми з тобою бачили, та машина все одно не проїде, тому що там теж стоїть такий, як ніби малий шлагбаум. І мене знайшли поліцейські, які оглядали територію, поки мій колега побіг за швидкою. Ну, і, власне, поліцейські, я їм дуже вдячна, вони мені допомогли, ну, фактично, вони мені, ну, якби допомогли дістатися, вони мене підтримували, поки я там дошкодувала до цієї швидкої. Якби я колись не проходила і не знала, що тут є укриття, в принципі, я б, мабуть, і не дізналася, просто мені пощастило на той момент, що я була саме біля цього будинку, і що я, в принципі, розуміла, куди мені бігти. А якби я там йшла на хвилину раніше і була б напроти, наприклад, цього будинку, як сталося ще з однією жінкою, яка постраждала під час обстрілу, ми з нею були в лікарні, і, ну, так вийшло, що ми познайомилися, і в неї ще більше ураження, ніж у мене. Я не буду казати про них, тому що я не знаю, як вона на це відреагує, це, власне, особиста інформація. Але при цьому я після розмови зрозуміла, що, наприклад, якби я йшла там, а це прям будинок, де, ну, типу, треба якось обігти або ще щось, де знаходиться укриття, ну, я б точно, мабуть, розгубилася і не розуміла, куди мені далі йти. Це житловий будинок на вулиці Любові Малої в Харкові. 30 травня тут стався прильот. Саме під час цього обстрілу росіяни застосували свою підлу тактику «даблтап». Даблтапом ми називаємо ситуацію, коли після першого влучання на місці прильоту збираються рятувальні служби, пожежники, медики, волонтери, журналісти тощо, і росіяни носять наступні удари.
30 травня на цьому прильоті була і я. Тоді в складі команди парамедиків я приїхала на місце влучання надавати допомогу пораненим. Ми стояли приблизно на цьому самому місці. Тут була лавочка, куди з під'їзду рятувальники і поліцейські виводили поранених людей. І в момент, коли я надавала допомогу постраждалій жінці, пролунала команда, що на місце летить ракета, і потрібно було швидко знайти укриття. Декілька наступних С-300 і С-400 я зустріла на вулиці, так як зорієнтуватися швидко і знайти безпечне місце в невідомій житловій забудові було складно, а найближчий під'їзд був зруйнований. В момент повторних ударів С-300 і С-400 мій колега Віктор Пічугін, він знаходився в самому будинку, тобто він сховався в підвалі, в найпростішому укритті. Мене ж наступні ракети зустріли на вулиці, так як швидко дістатися укриття з цієї точки я не могла. Давайте подивимось, чи є тут укриття, позначене на мапі дії, наскільки близько воно знаходиться і скільки часу мені б знадобилося дібратися до нього. Нам потрібні укриття. Зараз у нас це ловить воно? Ні, не ловить. Чи ми тут знаходимось? Так, любові малої. Це в нас проспект Любові Малої. Показує, що є укриття в 22-му будинку. Воно позначено як місце для укриття, і, можливо, це ось цей... Так, виглядає це як ось цей підвал. Давай заходимо. Тут ми бачимо звичайну кімнату, облицьовану плиткою, є декілька лавочок. Я не бачу тут світла, має бути вимикач. Тут навіть є трохи світла. І є ще якась кімната. Можливо, це другий вихід, так як найпростіше укриття, вони потребують мати два виходи для безпеки, для того, щоб люди могли вибиратися з завалів. Тут ми виходу не бачимо, але бачимо, що тут, скоріш за все, жили якісь люди. Також працює світло. Навіть дзеркало. Тож, чи безпечно зараз знаходитися в Харкові? Звісно, прямої відповіді ніхто не дасть. Але є дещо, що в наших з вами руках. Не ігнорувати сигнали повітряної тривоги та прямої загрози для міста. Знати, де знаходиться найближче укриття та в якому воно стані. Покладатися лише на себе. Ходити на курси з домедичної допомоги, носити з собою сертифікований турнікет та, бажано, якісно зібрану аптечку. І у випадку, якщо в ваших руках опиняються ексклюзивні фото з прильотів, замислюватись про те, чи варті наслідки їхньої публікації. Бережіть себе та своїх близьких.